Осінь, попри свою мальовничість, дехто вважає періодом депресії. Та чи це дійсно так? Ой, дуже любимо осінь, тому що все жовтіє навколо і позитивні гарні емоції викликає. Більше часу осінь похмура, люди перебувають в постійному стресі, тому і наступає депресія. Це природньо для нас. Плюс у нас такий менталітет, що ми впадаємо то туди, то сюди. Треба бути оптимістом. Люблю осінь, бо вона золота, листочки золоті, червоні. Так, аж натхнення береться при такій погоді. Дуже гарна пора року. Осінь – пора депресії, це 100%. Я точно в депресію не впадаю. Дуже хорошо, хороша погода, настроєння хороше. Прекрасна, чим погана осінь. Тим часом психолог каже, нерідко люди перебільшують, називаючи депресією, звичайно, осінню хандру. Тут є і правда, і міфи. Так, коли ми кажемо депресія – це взагалі хвороба і важка хвороба, яку потрібно лікувати. А є така собі осіння, можна сказати, якась ностальгія чи знижений настрій. Так, десь кажуть сплін, хандра осіння, так, така замріяність, можливо, якась певна сповільненість. От, але це не на грані якогось такого трагічного переживання, а трошки такого легкого суму. Є люди, які більш схильні реагувати на погоду, на тривалість світлового дня. Цей стан пов'язаний в більшості з погодними умовами, зміною пори року та переведенням годинника, ніж з реальними психологічними проблемами, каже психолог. Тому необхідно просто адаптуватись та приділити більше часу собі і своєму емоційному стану. Якщо ми говоримо, якби осінній такий легенький розлад, так, то тут, можливо, і не варто його уникати. Можливо, його прожити кілька днів, кілька тижнів, і далі організм адаптується. Як підготуватися? Радіти осені, яка красива, кольорова, так? Більше гуляти на свіжому повітрі, більше дихати, десь придумати собі якісь заняття на більш тривалі такі осінні вечори, так? Може зайнятися якоюсь улюбленою справою.